приміщенні кондитерського цеху на момент ракетного обстрілу перебував один охоронець. Він не травмувався. Про те, що сталося, чоловік одразу повідомив керівництво. На місце викликали поліцію та вибухотехніків, адже могли залишитись нерозірвані снаряди. Будівлю потребують повної заміни 16 вікон, отвори своїми силами тимчасово закривають плівкою співробітники цеху. Після прибирання території та усунення ушкоджень підприємство відновить свою роботу. Це і перший, і другий поверх, і на другому поверсі були пошкодження трохи даха. Снаряд прямо туди прилетів? Так, прилетів прямо туди, а всі останні взагалі пошкодження було на асфальті і пішло по, вибуховою хвилею? Вибуховою хвилею на вікна. Ви так питання, я не чую.